Вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В нашій колекції з'явилась перша монета Румунії, і ми одразу вирішили представити її вам на огляд. Ми починаємо, а ви обов'язково підпишіться на канал. Історія грошового обігу на території Румунії сягає своїм корінням в глибоку давнину. Ще до появи римських легіонів та утворення провінції Дакії, тут ходили у повсякденному обороті монети стародавньої Греції, Риму, Македонії, кельтів. Мистецтво карбування грошових знаків було відоме навіть племенам гетів та даків, які свого часу населяли місцевість між Балканами та Дунаєм. Щоправда, вони карбували не оригінальні монети, а наслідування грошових одиниць могутніших сусідів. Але все-таки. Після падіння Римської імперії на землях майбутньої Румунії набули широкого поширення візантійські монети. У 14 столітті їх замінили собою угорські, чеські, болгарські, венеціанські та генуезькі гроші. У 16 столітті настав час турецьких грошових знаків, пізніше австрійських. Між ними зовсім непомітно проскочив час молдавських грошей Петра I Мушата з 1375 по 91 роки та волоських монет Владислава I з 1364 по 77 роки. Назва одного із їх різновидів – бань – збереглося й досі. Нині воно позначає один із двох грошових знаків сучасної Румунії. Наша монета відноситься до післявоєнного періоду. Після зречення короля Міхая I від престолу 30 грудня 1947 року, проголошення республіки та двох грошових реформ, монетний ряд румунської валюти став налічувати 12 різновидів – 1, 3, 5, 10, 15, 25 та 50 бань та 1, 2, 3, 5 і 20 лей. Оформлення більшості монет витримувалось в традиціях соціалізму, проте на деяких різновидах можна було побачити оригінальні зображення – наприклад, ораючий трактор на фоні двох гір, за якими сідає сонце, як на реверсі представленої сьогодні монети. Зліва розміщена номінал цифрою 1, знизу під композицію назва валюти – лей. На аверсі монети по колу розміщено напис румунською «Соціалістична Республіка Румунія». Знизу по центру рік Чекану 1966. По центру аверса розміщено герб Соціалістичної Республіки Румунії, так званий четвертий варіант. У 1965 році було прийнято нова конституція, і Румунська Народна Республіка стала називатися Соціалістичною Республікою Румунія, що відбилося в черговій незначній зміні державного герба. Відмінністю цього герба був повний запис, а не абревіатура, як раніше, нової назви країни на триколірній стрічці та трохи інше розташування самої стрічки. Крім того, в основному полі герба колір зеленого підніжжя замінили на синій, колір, символізуючий річки Румунії. Цей герб залишався незмінним до 1989 року, коли після повалення Чаушеску герб було скасовано. Виконана монета з нікельованої сталі, вага 5,6 грама, діаметр 24 мм та товщина 1,5 мм. Гурт монети гладкий. Карбувалась на монетному дворі в місті Бухарест тиражем 75,4 мільйони екземплярів. Пишіть в коментарях, чи зацікавила вас ця монета. Обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей!